Проведення у Виноградові рибальського змагання для людей з інвалідністю стало яскравою подією для всіх учасників. Цього дня тут панувала неймовірна атмосфера, позитивні емоції та незабутні враження. Потурбувались також і про безпеку під час проведення заходу. Українське товариство мисливців та рибалок проводить сьогодні благодійну акцію. Залучені єгерський склад, який допомагає, люди єгеря, які цілий день допомагають із наживкою для кормами, удочками, дивляться за порядком, дивляться за тим, щоб випадковість не була якогось нещасного випадка. Заходи для людей з інвалідністю необхідні нашому суспільству, адже у такі складні часи потрібно дбати про всіх, зазначає голова Федерації інвалідів Закарпатської області. Ми зараз проводимо шостий раз це змагання по рибалці. Вдячні Ігорю райадміністрації, що він допоміг нам провести цей заход. Також мені вдячні таких партнери наші, як АТОС, обласний осередок, Сергій Івановичу Турниці, також Іван Іванович Ремицький, теж Ужгородський АТОС, теж ми спільно провели цей заход. Люди з великим серцем і доброю душею зібрались тут не для полювання, а щоб з користю та в гармонії з природою активно провести своє дозвілля. Мета заходу полягала в соціальній адаптації наших АТОСників. Якби вони знайшли тут нові знайомства, нових друзів, просто побули трошки на свіжому воздусі і адаптувалися із новим краєм, можна сказати. Наші утосники зловили в основному маленьких соміків, декілька штук, але зразу їх відпустили. Основна наша була ціль не рибальство, а була ціль соціальна адаптація. Рибальський турнір додав учасникам спортивного азарту та яскравих відпочинкових вражень. Сьогодні спільними зусиллями Берізької районної державної адміністрації, міської територіальної громади, депутатського корпусу, міської ради та за ініціативи і державного підприємства Виноградівське лісове господарство та районного осередку УТМР нам вдалося організувати такий чудовий захід у чудовій перлині Виноградівщини на озері Сальва, а саме турнір для людей з інвалідністю. Основним пріоритетом роботи держави є забезпечення інклюзії та безбар'єрності, повага до прав, толерантність, інклюзія, безбар'єрність мають стати основою нового громадянського суспільства, а ми як влада повинні підтримувати і допомагати людям з інвалідністю, адже вони у своєму житті стикаються з великою кількістю проблем. Емоції та посмішки учасників надихнули місцеву владу зробити турнір традиційним. У подальшому планують збільшити й географію заходу. Ми радо долучилися, підтримали ідею Берівської адміністрації про проведення такого турніру. Особисто міська рада, я у собі як депутат, вітаю такі заходи, пропаганда спорту і дозвілля. Саме головне, що сьогодні по завершенні я побачив, що наскільки дійсно це потрібно, бо на обличчях тих людей є посмішка, радість, і то головне, те радує. І то мотивує для проведення його такого ж заходу в наступному році і, можливо, вже більшого формату. Тобто, саме головне, що всі задоволені, щасливі, і день видався чудовим. Я думаю, що позитивні емоції залишаться і на завтра, і на довгий час. На кінець заходу усіх рибалок нагородили дипломами за участь та подарунками.